Із захисниками Азовсталі досі відсутній зв'язок. Про це повідомив мер Маріуполя Вадим Бойченко в етері національного марафону. На жаль, сьогодні з хлопцями пропав зв'язок. Нема зв'язку, щоб розуміти, що відбувається, безпеці вони чи ні. Безпосередньо вчора ще мав зв'язок, сьогодні, на жаль, не можу нічого прокоментувати. Молимося за наших героїчних хлопців, дякуємо їм за той подвиг, який вже вони сьогодні зробили для цієї нашої країни. Вони стримали ворога, дали нам більше часу підготуватися, і вони справжні, справжні мужні і дуже героїчні наші захисники Маріуполя. Дякую їм за це.